Патріарх Святослав відвідав Прикарпаття. Очільник Української греко-католицької церкви побував у парафіальній спільноті святих Кирила і Мефодія у селі Крихівці, де поблагословив чернечу родину воплоченного слова. Детальніше в наступному сюжеті. 2017 рік, ювілейний, присвячений він століттю об'явлення Пречистої Діви Марії у Фатімі. Тоді трьом пастушкам з'явилася Матір Божа. Згодом діти бачили її впродовж 6 місяців. Пречиста закликала до покаяння та молитви на вервиці за грішників. Під час об'явлень відбувалися різні чудеса, і Мати Божа давала дітям послання. Ці послання, як і 100 років тому, актуальні і нині, переконаний патріарх Святослав. Це ювілейний рік. Сторіччя фатімських об'явлень, тому що ми розуміли, що ті об'явлення говорять про нас, про історію України. 100 років тому Богородиця попереджала людство, євлогуючи з тими пастушками, про велику небезпеку великої війни, яка війшла в історію як Перша світова війна. Вона передбачала, що ті новітні диявольські ідеології з Росії можуть поширитись на цілий світ. Блаженніший наголошує, кожен українець має боротися зі злом до того часу, поки не відчує радості перемоги над ним. Добро треба чинити, тоді воно буде світити. Тому, каже Христос, нехай ваші добрі діла світять перед людьми. Правду треба проголошувати і свідчити. Вона має власну силу перемогти усяку неправду і всяке зло. Жиймо в правді, чинімо добро і побачимо його перемогу, його силу. Архієрейську божественну літургію патріарх Святослав звершив у співслужінні з митрополитом Володимиром Війтишином, владикою Тарасом Сенькєвим та чисельним духовенством. Після її завершення блаженніший освятив ікони мозаїки Ісуса Христа та Фатімської Богородиці, а також благословив наріжний камінь під будівництво дитячого садка «Ковчег».